Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі «Сад світла Світлани». Ми з України, з міста Харкова. Стою в своєму садочку біля дерева груші. Нещодавно в нас вийшло відео, де ми були в садочку нашої підписниці. І глядачі, які дуже уважно дивилися це відео, до речі, подивіться, друзі, багатьом буде цікаво. Так от, підписниця відділила плодовий сад в своєму садочку від декоративної його частини, висадивши на межі плодового саду і декоративної частини туї Brabant Gold. І були запитання: Світлана, а не зашкодить посадка хвойних рослин, ялівців, туй плодовим деревам? І сьогодні я вирішила вам відзняти відео, щоб показати наше дерево груша. Знаєте ви, що в нашому садочку дуже багато хвойних рослин. І туй, і ялівців, і тис зростає в нашому садочку. І дивіться, друзі, стою в нас ось дерево груша, а внизу в нас зростають в відкритому ґрунті ялівці скельні блакитного кольору Монглоу. Ось бачите, як дуже близько вони зростають. Чи не зашкоджають ялівці, бо дуже багато інформації пишуть, не можна саджати ялівці, бо вони зашкодять, і ржа буде на груші. Хочу вам показати наше дерево груша. Ялівців дуже багато зростає навкруги. Ваших сусідів, і взагалі дуже їх багато скрізь. І дерев плодових, і груша, і яблуня дуже багато зростає. Ви не можете себе врятувати від того, або ваші дерева, щоб їх не зашкодила їржа. І не винні тут тільки ялівці, або тільки дерева. Це природа. Це, знаєте, всі мікроорганізми, якісь хвороби, вони потрібні на цій планеті. І цей грибок теж для чогось існує. Що ми можемо зробити? Що роблять професійні садівники або ті, хто вирощують професійні сади з плодовими деревами? Вони регулярно обробляють дерева. Не вірте нікому, хто каже, ні, не треба обробляти, раніше нічого не обробляли. Все обробляли, тільки ви цього не знали. Зараз багато інформації, яка в вільному доступі. І ми дуже багато стали дізнаватися. Так от, друзі, якщо ви правильно будете обробляти дерева груші, дерева яблуні, вас і хворіти вони не будуть, а якщо й будуть хворіти, як ось наше дерево груша. Трошки я все одно бачу, хоча навесні встигла зробити в правильні терміни обробку від їржі. І дерево груша, і ялівець козацький, звичайний. Саме на звичайному козацькому ялівці вона зимує, ця їржа. Ось тільки-но ви побачили, як вона зараз виглядає на листячку. Ось бачите, ніби такі, знаєте, як стовбурочки білі, такі вони. Навесні на ялівцю вона дуже жахливо виглядає. Якщо ми все зробили правильно, правильні терміни, тоді в нас буде і гарний врожай груш. Бачите? І груші гарні. Вони здорові. Ось, дивіться. Не пошкоджені. Це талгарська красуня в нас зростає в цьому місці. Дуже смачна. І всі вони здорові і багато врожаю. Тож, друзі, не хвилюйтеся. Саджайте в своїх садочках і ялівці, і дерева гарні, дуже смачними плодами. Тільки треба все обробляти. Першу обробку, щоб знешкодити їржу навесні в подальшому, щоб в нас були гарні плоди, робимо наприкінці осені, коли вже груша скине 2/3 свого листя. Подивіться, в нас було відео, зараз посилання буде на вашому екрані. Подивіться, я дуже кожного року дуже ретельно все розповідаю, бо кожного року додаються нові підписники, нові глядачі, які не знають, що в нас були відео на цю тему. І ще, друзі, хочу додати, що зараз науковці, селекціонери працюють над тим, щоб дуже багато нових з'являлося різновидів груш,
щоб вони були стійкі саме до хвороб, до їржі. Тож, коли ви обираєте, що посадити в своєму садочку, вивчайте ретельно інформацію, що це за сорт, як він витримує всі хвороби, а саме їржу, якщо в вашому садочку в подальшому будуть зростати не тільки плодові дерева, а ще й декоративні, бо плодові дерева нас нагодують восени, листя скинуть, а потім взимку нам хочеться, щоб в нас була краса зимового саду. А краса зимового саду – це хвойні дерева, це ялівці, це вічно зелені рослини. Сподіваюся, інформація, яку сьогодні я вам розповіла, буде вам корисною. Не хвилюйтеся, бо завжди дуже багато запитань саме на цю тему. Все треба робити правильно, доглядайте свої рослинки. Ми з вами зустрінемося в наступному відео. Зараз поставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, підпишіться. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наші нові відео. Слава нашій Україні, слава нашим українцям і слава нашим Збройним силам, які боронять нашу землю, які її визволяють. І завдяки яким ми можемо все це робити. До зустрічі в наступному відео.